Вони дістають ваших пухнастиків з дерев. Першими йдуть у бій з хлором, ртуттю та нафтопродуктами. Заради нас наражаються на небезпеку. Тож, аби працівникам аварійно-рятувальної служби було легше та безпечніше працювати, за кошти міського бюджету придбали апарат стисненого повітря. Передати засіб для захисту органів дихання особисто приїхав очільник міста Володимир Миколаєнко. Хотілося б, щоб поменше все ж таки було приводів використовувати, але на всяк випадок, якщо буде потреба, в будь-якому випадку ви захищені. Цей дихальний апарат придбали у рамках програми міськради з цивільного захисту та захисту територій. Через те, що єдиний завод, який виготовляв вітчизняні пристрої, знаходиться у підконтрольному бойовикам Луганську, довелося шукати найбільш вигідний варіант за кордоном. Його знайшли у Німеччині. Такий апарат коштує недешево, порядка 35 тисяч гривень, але ж ми разом з фахівцями цієї служби спеціально підібрали такий апарат, який буде працювати не день, не два, а він працює і гарантовано не менше 10 років. Цей апарат дозволить захистити дихальні шляхи рятувальника та зменшити вплив небезпечних речовин під час виконання особливо ризикованих завдань. Без цього апарату рятувальник не може просто існувати. Це його основний засіб, який він буде використовувати при виконанні робіт по ліквідації надзвичайних ситуацій. Він використовується при загазованості хімічних небезпечних речовин. В першу чергу це стосується нафтопродуктів, аміака, хлору або пестицидів, ядохімікатів, де є загроза для органів дихання людини. Сам дихальний апарат нагадує акваланг і фактично працює за подібним принципом. Балон, рама, на яку він крепиться, і привізна система. Значить, манометр, який вказує кількість воздуха, яке знаходиться в цьому балоні. Нормальне робоче давлення 300-350. Мінімальне, при якому срабатує свисток, аварійний запас воздуха 50 атмосфер. Далі підключають до апарату маску, звучить свисток і все, кисень з балону надходить в легені рятувальника. Время защитного действия апарата 40 минут. 40 минут – это при, значит, тяжелой интенсивной работе. То есть мы не просто так ходим там и что-то делаем, кого-то выносим, копаем. В арсеналі аварійно-рятувальної служби знаходиться 3 дієздатних засобів захисту органів дихання. Проте їх кількість необхідно збільшувати. У цьому пообіцяв допомогти міський голова. Отряд дуже важливий для міста, бо в випадку такого якоїсь екстремальної ситуації вони виконують всі роботи. Не дай Бог там щось, якісь аварійні роботи в колекторах, або, як ми бачимо останнім часом, дуже часто знаходять ртуть, то треба, щоб ці от хлопці були захищені. Треба їм допомагати, треба втручатись нам фінансово. У нас є в програмі гроші. Думаю, що ми зараз визначимо те обладнання, яке в першу чергу потребує сьогодні от ця робота, і будемо обов'язково допомагати. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».